У центральному районі Миколаєва напередодні парламентських виборів з'явились нові лавочки. На них надпис «Сан Санич» – ім'я одного з кандидатів депутати Верховної Ради по 129-му виборчому округу. Телефоном депутат Верховної Ради України 8-го скликання Олександр Жолобецький говорить. Городського бюджету не потрачено ні ті лавочки, ні одна копійки. З міського бюджету на ці лавочки не було виділено ні копійки. Це субвенція з держави на соціально-економічний розвиток. Тому на кожну лавочку є збір в оригіналі підписів людей, які хотіли саме в тому місці саме таку лавочку. Люди просили те, що просили, ми зробили. Не знаю, мені здається, нормальні лавочки. Насправді, в нас ще є по тому велике замовлення, але, напевно, вже будемо інші ставити. Микола Єремчук – мешканець будинку, біля якого встановили лавку «Сан Санич». Чоловік каже, ніхто ніяких підписів не збирав, лавки не просив. Абсолютно мене ніколи в житті ніхто не спрашивав. Абсолютно мене ніколи в житті ніхто не питав. Поставили і поставили. Іду, дивлюсь біля під'їзду. Ну і Бог з ним, стоїть, хай стоїть. Я на них не сиджу. Член виконкому Миколаївської міської ради Володимир Тимошин говорить, голова центрального району Олександр Береза, встановлюючи лавки в такому вигляді, порушив закон. Голова центральної районної адміністрації Береза фактично є довіреною особою Жолобецького і напередодні виборів і після виборів фактично виконує його вказівки. Я думаю, що це неприпустимо, бо якщо і Жолобецький має якесь відношення до субвенцій, які не дійшли до міста, надійшли. Але виготовляти зазначені скамейки з написом «Сан Санич», думаю, що це неприпустимо. Директорка департаменту фінансів Миколаївської міської ради Віра Святелик говорить, у затвердженому порядку використання грошей є поправки щодо придбаних за субвенції об'єктів. Усі наші депутати надають цільові кошти. Це цільові кошти на кожен об'єкт. У цьому році постанова номер 106, вона розподіляє порядок, визначений порядок для розподілу цієї субвенції. І у цій постанові у цьому році є такий пункт 6.1, яким написано, що так дійсно можлива ідентифікація у виді наклеїк чи інформаційних табличок на ті об'єкти, котрі були виділені з державного бюджету місцевим бюджетом. На сайті «Прозоро» вказано, на проспект Героїв України та провулок Парусний адміністрація центрального району замовила 24 лавочки. По проспекту Центральному, вулиці Адміральській, Колодязні, Чкалова та Фалеєвській – ще 25 на суму 195 тисяч гривень. Послуги надає фірма, якій один рік – «Сансет Авто». Директор товариства з обмеженою відповідальністю Юрій Андрієв на зв'язок не виходить. На сайті «Прозоро» вказано, оплата здійснена 11 червня і 4 липня. Голова адміністрації Центрального району Олександр Береза без інформаційного запиту ситуацію не коментує. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.